Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Матір з дитиною загинули у своєму будинку в одному з сіл Запорізького району. Вранці у їхній хаті спалахнула пожежа. Вогонь гасили 14 ДСНСників. В оселі знайшли тіла 32-річної жінки та її 9-річної дитини. Але героїв з'явилась у центрі Запоріжжя у пам'ять про запоріжців, які загинули за роки війни з Росією. Загалом 120 родин загиблих захисників погодились на встановлення таких призм. Допомогти реалізувати цю ініціативу міськради першим відгукнувся комбінат «Запоріжсталь». Згодом долучились представники малого і середнього бізнесів та небайдужі містяни. Чергові вишки для прослуховування телефонів та контролю за інтернет-трафіком встановили окупанти у Бердянську та Мелітополі. До слова, у Черешнєвій столиці облаштовують ще й офіс зв'язку, де працюватимуть не місцеві, аби не було витоку інформації. Подати заявку на компенсацію витрат за тимчасове розміщення ВПО запоріжці можуть через сайт Запорізького центру надання адміністративних послуг. Треба зареєструватись, обрати відповідну послугу, натиснути «Подати заяву» та внести необхідну інформацію. Повна відеоінструкція є у нашому телеграм-каналі. ДТП з чотирма автівками сталося вчора у Запорізькому районі. 23-річну дівчину затисло конструкціями вазу. Рятувальники деблокували її та передали медикам. Ще один травмований вийшов з машини самостійно. Його доправили до медзакладу каретою швидкої допомоги. Запрацювала гаряча лінія уповноваженого з питань осіб зниклих безвісти. Її номер ви зараз бачите на екрані. Телефоном оператори будуть консультувати родичів зниклих безвісти українців. Гуляти прибережною зоною та виходити на мілини, острови та скелі уздовж Хортиці заборонено, нагадали у Національному заповіднику. За порядком на острові слідкує поліція та Нацгвардія. Більше новин у телеграм-каналі п'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.